про те, як нині почуваються підприємці та чи відновив роботу малий та середній бізнес на Волині. Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Тетяна Біскуп, керівниця Асоціації захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. То, власне, розкажіть, можливо, від початку війни до сьогоднішнього дня, як себе почував бізнес, що змінилося станом на сьогодні, чи вже помалу відновлює свою роботу? Вітаю всіх, вітаю вас, зокрема. Ну, що вам можна сказати з цього? Моя найулюбленіша і останнім часом я це часто озвучую теза, що наразі бізнес – це не про бізнес. Це про те, щоб вижити. Особливо дрібний та середній бізнес, ми розуміємо, що це більшість свої, це підприємці, які мають одного-двох найманих працівників або взагалі їх не мають. Звичайно, 24 лютого, ну, ми всі розуміємо, як кожна людина, це, знаєте, це такий, це не... По-перше, шок. По-друге, несприйняття. Ну, кажу особисто від себе і те, що чула від колегів, це неможливо було сприйняти. Це був колапс, ніхто не знав, що це буде, як воно має працювати, чи має воно працювати взагалі, чи щось з того буде. Тиждень, два, три, всі дивилися, ми бачили всі, думали, як це буде, але на другий тиждень прийшло прийняття того, що потрібно допомагати. Перш за все, треба допомагати ЗСУ, потім треба допомагати тим, хто постраждав, бо ж ви розумієте, перші дні це було, воно наразі це жахливо і не сприймається, але вимушено переселені особи, це були черги на кордоні з тих, хто рятував своє життя, і дрібний бізнес – це ті, хто найперші, вони це на місцях побачили, вони намагалися допомогти. Це ті люди, які з власних ресурсів, вони допомагали, вони тероборону, вони ті, хто будували блокпости, вони возили, вони давали, вони допомагали, вони годували. І вже десь, наскільки я пам'ятаю, якщо мені пам'ять не зміняє, десь на третій тиждень війни вже навіть місцева влада почала закликати, що в тих районах, де немає активних бойових дій, де є можливість, починайте працювати, виходьте, відновлюйтесь, тому що, ну, ми всі розуміємо, що ресурс, він закінчується. Якщо закінчиться ресурс тут, де більш-менш спокійно, хто буде допомагати там, де біда? Тому, ну, велика трансформація відбулася, стрес, перепрофілювання, хтось закрився, хтось змінився, хтось прилаштовується, але працюємо. Працюємо, маєте на увазі, що все-таки здебільшого бізнес, ну, відкрився, ми розуміємо, скільки це відсотків? 80, 90? Дивіться, пані Наталя, тут говорити про відсотки трошки буде некоректно, тому що ми розуміємо, що є люди, дрібні підприємці, які змушені були покинути навіть тут в нас свої домівки, тому що є якась соціальна відповідальність, є малі діти, є свої відносини, вони не хочуть наражати. Вони виїхали за кордон, але вони, якщо в них є така можливість, вони намагаються надавати послуги і працювати віддалено. Я знаю значну частину таких людей, яким це є можливо, і вони це роблять. І, до речі, скажу до честі наших дрібних підприємців, хоча держава надала такі преференції, що перша-друга група, спрощена система оподаткування, можуть, якщо є така потреба, не сплачувати цей єдиний податок. Більша частина людей, з якими я спілкувалася, скажу, не то, що сплачують, вони сплатили наперед. Тобто не за великий проміжок часу, там за 3 місяці, за 5, за півроку вони погоджуються сплачувати, бо розуміють, що це наповнення бюджету. Розуміють, що без цього не відновиш, не утримаєш, не будеш мати, ну, тобто громада, в якій вони фактично живуть, не зможе функціонувати. Тому намагаються працювати. Ми бачимо, що сфера послуг, ну, вона зараз дуже динамічна, вона намагається відновитися. Бачу, на жаль, багато хто з'їжджає з орендованих приміщень, згортають торговельні площі, тому що так, ми розуміємо, да, слава Богу, в нас спокійно, так, в нас громада поповнила за рахунок тимчасово переміщених осіб, ми намагаємося пропонувати якісь послуги, але споживання змінилося. Змінився сам підхід споживачів до споживання, якісь розділились речі першорядні
соціальні другорядні. Знаєте, ми всі, ми зараз займаємося волонтерською діяльністю, і зайва філіжанка кави в день – це чиєсь врятоване життя. Це, я не знаю, там кава зараз теж ціни різні в зв'язку з останніми подіями, але, як я кажу, 50 гривень – це середня така вартість. Якщо це 10 чоловік, це упаковка ліків, це частинка до бронежилета, це частинка навіть на те саме пальне. Тому от зараз відбувається така чітка градація, споживають відповідально. Тобто є споживання, є попит, звичайно, ми всі живі люди, як люблять хлопці часто казати, тихо-тихо, ми щось захищаємо, будь ласка, не відмовляйте собі в усьому. Але люди до цього відносяться вже відповідальніше. Люди купують менше чи купують дешевші товари? Знову повторюсь, люди купують відповідальності. І кожен купує по своєму бюджету. Звичайно, є. Є розподілення, ми розуміємо, що є люди, які люблять дорожчі, якісніші речі, є люди, які хочуть дешевші, а є ще третя група людей, які мають певний бюджет і іншого собі не можуть дозволити. Сказати зовсім, що щось зовсім дешеве, так, ціни змінилися. Я вам скажу відверто, коли ви повідомили, що відбудеться наша зустріч, я так намагалася моніторити, запитати і з того, що є, і безпосередньо запитати підприємців, то різниця в ціні від 70%, 70-50% це так мінімально. Тобто це все швидше за все пов'язано все ж таки логістика. Перша логістика, пальне. Далі пропозиція. Так само ми розуміємо, що для того, щоб щось запропонувати, ми повинні десь взяти чи складові, чи закупити той самий товар, чи закупити розходники. І це все впирається в те, що значно зменшується пропозиція. Чим менша пропозиція, тим вища закупівельна оптова ціна. Чим вища закупівельна оптова ціна, накладаються розходи, і виходить, що пропозиція, так як я кажу, зараз дрібний і середній бізнес – це не про бізнес, це про те, щоб вижити, зберегти робочі місця, зберегти працівників, заплатити оренду і принаймні вийти в ноль. І, звичайно, так як підтримати, показати, що працює людина, втриматись на плаву. Про логістику, як тільки закрилися порти, то, напевне, я помітила по бананах, що дуже зросла ціна на них. Через те, що, власне, закрито і возяться суттєво дорожче. І, в принципі, ми читали про те, що навіть деяких товарів не було через ці порти. Наскільки от це вплинуло? Дивіться, зараз, наскільки я знаю ситуацію, буквально сьогодні вночі я була на кордоні, логістика змінилася, все, майже железнодорожні перевезення, офіційне повідомлення буквально декілька назад днів «Укрзалізниця» зробила, на 80% виросли послуги «Укрзалізниці». Тобто, слава Богу, це не тільки дрібний, це і великий бізнес переформатовується, він розуміє, що треба шукати інші шляхи. Так, і вантажівками доставляють черги, звичайно, на кордонах. Це щось, це треш, тому що ми їхали, і черга з вантажівок така суттєва. Що на в'їзд, що на виїзд з України, стоять фури. Я розумію, що от саме ці фури – це те, що чекає споживач тут. Це те, що потрібно. Це наше пальне, це деякі продукти харчування, це весь імпорт, це, що ви кажете, власне, банани, ще якась екзотика. Звичайно, воно здорожчало, тому що сам процес доставки ускладнився. Сказати, що його немає? Ні, воно є, його просто важко доставити. Це оці перерви, розумієте, поки не буде чіткого розуміння, скільки часу буде займати перетин кордону, напевно, жоден фахівець не зможе спланувати нормальну логістику. Але мене дуже тішить те, що люди розуміють, що це, власне, здорожчало через логістику. А то в перші два тижні, коли розпочалася війна, то казали, то підприємці наживаються, ще щось таке. Зараз уже такого немає. Є, здебільшого є на деякі групи товарів, хто не розуміє, як воно дістається до споживача, є. Вже такі коментарі все рівно чути, але вони значно менші, вони менш такі негативні, тому що люди все-таки намагаються розібратися, і коли розуміють, що, зрозумієте, одне діло, якщо шофер вантажівки поїхав за троє суток, повернувся назад, а друге діло, якщо їм потрібно платити простой тиждень. Тобто він все одно оплачується, він оплачується за рахунок підприємця. Чи це мала, чи це велика фірма, вона повинна, вона зобов'язана це оплатити. Людина невинна, врешті-решт, від того, що це його робочий день, він там його проводить, і це все накладає свій відбиток. І плюс, звичайно,
суміжні країни, вони теж мають перебудувати свою логістику. Якщо ми розуміли, що ми раніше ці самі банани завозили з однієї сторони, там було все добре, вони знали об'єми, тут різко перепрофілювання, і фірма-посередник, яка працює з тої сторони, вона не розуміє, як її планувати. Вона теж має свою логістику налагодити, і теж є якісь обмеження. Тому, ну, от, власне, оце, розумієте, це такий сніжний комок, який він одне за інше, і ми маємо в результаті, ну, в результаті, на жаль, страждає споживач. Так, якийсь обмежений, обмежена пропозиція, підвищена ціна, не та якість товара, не той вибір, ну, на жаль. Все ж таки, як, вибачте, на жаль, вибачте, в нас йде війна. Це хтось говорив із продавців на ринку, коли запитали, чому, от ви кажете, малий вибір. Жінка каже, ми лоукостом летіли в Туреччину за $9 туди і назад, закуповували там речі нам необхідні і все. Тепер ми їдемо в Польщу, летимо з Польщі, витрачаємо гроші на пальне, це все ускладнюється. І зрозуміло, що вже і той вибір не буде, і та ціна не буде. Там ще не тільки таке, я перепрошую, там ще інша ситуація. Да, вона все правильно казала. Справа в тому, що виробники інші були орієнтовані не тільки на Україну, вони були орієнтовані на всю економіку. Ми розуміємо, і слава Богу, що Захід нас підтримав, ввели санкції, ввели обмеження на Росію, на Білорусію, на інші країни, які дотичні до цього всього, що до цієї біди, яка сталася на території України. І там теж є своя проблема, тому що одне діло пошити мільйон на замовлення і від цього відштовхуватись. Інше діло відчувати виключно на обмежену кількість. Там теж і польські виробники, і турецькі, вони теж відчувають свою, скажу так, свої наслідки цього, і від того ще змінюється ціна. Я знаю, от я спілкувалася з двома людьми, які замовляли досить суттєві партії. Так мало того, що вони не знають, чи їх сюди завозити, вони стикнулися з тим, що їх просто не відшили. Їх, тобто замовлення було восени, зараз прийшов сезон, і їх просто не відшили, тому що невигідно виробнику відшивати. Ну, от, на жаль, і знову ж ось такий обмежений вибір. Але, знаєте, я сьогодні зранку казала, що це була найбільша наша біда. Щоб це була найбільша наша біда. Ми переживемо обмежений вибір, а швидше це все закінчиться. Однозначно, на 100% з вами згодна. Якщо говорити про сферу самообслуговування, ви вже згадували про те, що от закриваються все-таки ресторани, кафе, не зовсім добре їм нині працюється. Я знаю, на початку війни закривалися через те, що повномасштабної війни, через те, що багато працівників почали виїжджати за кордон. Так, так. Чи вже повертаються помалу люди? Я вам скажу з власних спостережень, і з того, що оприлюднюють відомості і прикордонна служба України, що так, більша кількість людей повернулася і продовжує повертатися. Я вам скажу, я особисто в волонтерських центрах за кордоном, я спілкуюся з нашими вимушеними переселенцями, тому що вони і там не мають спокою, вони хоч чимось намагаються допомогти. Це від пошуку необхідних речей до просто пакування допомоги на Україну. І перше, що вони кажуть, коли нас бачать, хочу додому. Тобто люди хочуть додому. Я тиждень назад буквально бачила дівчину, яка поверталася в Київ. Там не досить така весела її була історія, але на моє запитання, навіщо? Ну ти ще навіть морально не прийшла в нормальний стан. Я хочу додому. Я хочу щось робити, щоб це швидше закінчилося. Це дуже гарно, що люди вже хочуть якомога швидше повернутися. Сподіваюся, що це, власне, трапиться в якомога коротший термін часу. Як не можна швидше, так. Так, якомога швидше. Ще мушу вас запитати про вже такі урядові, державницькі більш питання. В першу чергу про касові апарати. Ми попереднього разу, так, коли з вами спілкувалися, то активно обговорювали саме цю тему. Це був січень місяць, і от одні підприємці були за, інші мітингували. Яка ситуація нині? Чи вони обов'язкові для встановлення, чи ні? Ну, як фахівець мушу сказати, касові апарати ніхто не відміняв. Вони обов'язкові до застосування певними групами підприємців. Контроль за використання касових апаратів і так далі. Є єдине, що частково обмежені деякі види перевірок, але зразу скажу, контроль за використанням касових апаратів не відмінили. За певними видами проводиться цей контроль. З того, що ми в асоціації розглядали те, що ми рекомендували, зважаючи на той стан, який в нас є. Ми консультувалися з Волинською обласною податковою. Ми
пропонуємо, скажімо так, підприємцям безготівкові платежі у вигляді платежів за допомогою QR-кодів, за допомогою терміналів самообслуговування, тобто не тільки банківські термінали, які стоять карти, а термінали самообслуговування, які є в більшості торгівельних центрів і навіть на ринках. Тобто ми розуміємо, що якщо це не купівля продуктів от в бабці на ринку, є можливість дотриматись законодавства, є можливість. Тобто першу групу ніхто не чіпав, якщо це підприємець більш крупніший, друга, наймані або третя, є можливість, вони можуть спокійно, навіть от в смартфоні можна, от якщо ви б захотіли купити, і я повинна вам надати можливість розрахуватися картою, це є можливість, це попадає на рахунок підприємця, податкова ці кошти бачить, вам приходить фіскальний чек, тобто законодавство дотримано. Щодо фізичного встановлення касових апаратів, знову ж скажу, є одна проблема, вони були замовлені, ви пам'ятаєте, як почалося їх масове замовлення, підприємці почали обирати якість, можливість співпрацювати з різними операційними системами, бо вони були замовлені. Я навіть наразі не знаю, у мене немає інформації, чи була та кількість тих апаратів поставлена, чи знову ж через логістику і через повномасштабне вторгнення це все відмінилося. Але ну з того, що я бачу, в оточенні працюють, багато хто погодився працювати на робочих планшетах з системою, яка доступна на офіційному сайті, тобто безкоштовне програмне забезпечення, багато хто поставив смарт-каси, дехто використовує, так як ми сиділи, тому, хто має якісь, ну, допустимо, якщо в підприємці 3-4 клієнта в день, і він має можливість, в нього нормальний телефон, він має можливість провести платіж клієнту одразу на рахунок підприємця, це теж вихід, це теж законно, це теж має місце бути і таким чином. Але контроль не скасований, обов'язковість встановлення касових апаратів ніхто не скасовував. Чи дійсно зараз бізнесу простіше от через те, що немає перевірок? Перевірки є, я ще раз. Є, але ви кажете, от власне, що ви кажете, що касові апарати, чи є, чи немає, вони відбуваються? Вони відбуваються, і я вам скажу так, фактично, якщо споживач прийде до підприємця за якоюсь послугою, чи покупкою, чи ще чимось, йому не будуть забезпечені певні права, йому не видадуть чек, йому не забезпечать розрахунок банківською картою, і він звернеться скаргою, всі санкції працюють, всі перевірки проводяться, і відповідальність настане. Інше питання, наскільки зараз це буде відбуватися, ну, напевно, це буде вирішувати кожен споживач для себе. Ніхто не відміняв дотримання прав споживача, ніхто не відміняв дотримання прав і вимог закону. Тобто, ось це з таким чином. Тобто, ви прийшли, ви маєте отримати ту послугу, на яку ви маєте право. Ви хочете розрахуватися за якусь великогабаритну техніку картою, ви маєте нею розрахуватися, ви маєте отримати касовий чек і мають бути дотримані ваші права як споживача. Тобто, в якому вигляді цей чек? Якщо ви не маєте емейла, вам повинні його роздрукувати. Ну, це, тобто підприємець може запропонувати, що він вам його тут роздрукує, але ви його отримаєте в той чи в інший спосіб. Ще мушу вам поставити питання. Давайте, от така короткотермінова перспектива, дуже сподіваюся, війна закінчиться. Після того, кажу, короткотермінова перспектива, що, скільки часу далі потрібно на відновлення от того, що було от до коронавірусних часів? Пані Наталя, ну це для когось не є секретом, і всі, хто цікавиться, читають, вже є прогнози доволі поважних економістів, які кажуть, ну одні дають 8 років, інші дають 10, дехто більш песимістично 12. Що ну, це стосується економіки загалом в цілому. Що стосується дрібного і середнього бізнесу, ну ми пройшли 90-ті. В мене є теж така досить стара, аби не заважали. Я думаю, після перемоги обов'язково бізнес відновиться. Ми така нація, яка не привикла чекати, сидіти від когось чогось. І тим паче підприємницька спільнота, вона прогресивна, вона привикла рухатися. І повірте, ринок дуже швидко відкликається на потреби. А ми розуміємо, що там будуть специфічні потреби, ми розуміємо. Я вже казала, будь ласка, хто не вміє, вчиться на будівельників. Це зараз дуже треба, це не то, що просто вчитися, це дуже потрібно буде. І так само знайдуться ніші, в яких приватний бізнес покаже себе з гарної сторони. І ми, оскільки маємо дотичність до митників, ми казали, а чому ні? Якщо приватний бізнес зможе зорганізувати оцю логістику, перепуску цих, зможе взяти на себе відповідальність, що ці машини, які будуть йти, вони будуть відповідати, чому ні, аби розв'язати проблему. Я рахую, що в теперішній час, що керівництво держави, що дрібний, що середній бізнес, мають якось стати в пліч-опліч і розв'язувати ті питання, які є негайні.
які потрібні. Тому я так думаю, все буде добре. На цьому закінчуємо нашу розмову. Наразі все буде добре. Дякую вам, що погодились, прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була Тетяна Біскуп, керівниця Асоціації захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь». Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна!